Вела співвідношення до мене. Ну, тепер я вже теж знаю, що немає нічого випадкового в цьому житті. Пані Валентина позвонила, каже, є такий у нас прекрасний фестиваль. Я кажу, ні, до мене приїжджає старша дочка, мені треба готуватися, у нас день народження. Кав, все. Ні. Потім приходить моя колежанка Світлана до мене додому, ми займаємося йогою, все. І вона каже, все, вам треба їхати, тобі і Мар'яні, вам треба їхати. Я звертаюся вже до пані Валентини з проханням, вона пішла мені на зустріч, все, ми тут. І коли тут це все почалося, я перший раз, ну, звичайно, зрозуміла на такому фестивалі, і почалися якісь практики, почалися якісь речі, почалися якісь процеси, а проблема ж то є у всіх, ну, у мене так, у всіх там, і я ж почала до всіх тренерів підходити. Значить, щось мені не ясно, підійшла до пана Ярослава, щось мені сказав, каже, ну а як виражати ці наміри, як це зробити, тому що запит у мене є, як? Пояснив, я сказала, що це так дуже, так, ну пояснив, ну, а що так, щоб як, ну от вас потім дійде, потім буде все нормально, от якийсь такий напрямок, да. Потім, значить, цей арт-терапія. Я щось постаралася, таке там і зобразила, а пані Люда підійшла, каже, ні, це затяжко, треба це легше, легше. Ну я взяла, зробила легше, вийшла з болотця, все розмазала, розстроїлась. Ладно, най буде, раз так треба. Поговорила з пані Людою, теж там у нас свої були розмови, все. Вона говорить, а ти взагалі, каже, ти не звідси, я тебе тут не бачу, я тебе бачу отак в тій країні, там-там-там-там, в такій ситуації. Я кажу, да? Ну, ладно. І тут вже все тут відбувається, все. Оця, кожен вносить тренер якісь свої. І вчора, коли ми проговорювали мантри з вами, зі мною щось почало ставатися. Тому що... І я вже не можу говорити. Думаю, я не можу говорити, мені перекрило голос, я не можу. І все, мене накрило, я стала відсутня. Абсолютно, я стала відсутня, якийсь процес пішов. І тут я, тому що я раніше ходила до, забула цю пані звати, на набережній вона приймала у нас голосом, вона вирішила. Так, я до неї зверталась, тому що в мене проблеми були так само, вона нічого не побачила, чи це ще було на той час для мене закрито, можливо, мені навіть ще рано було це все побачити. І тут вчора мені почало відкриватися. От я кажу, от, напевно, це єдність тренерів, єдність наша, єдність, ну і то, що я ж бігаю, стукаю у всі двері. І тут мені пішли відповіді на мої, видно, запити, на мої якісь проблеми. І я почала бачити своє минуле життя. Я побачила якісь моменти, я побачила 5 таких ключових моментів свого життя. Воно йшло з точністю назад. Ну, в зворотньому керунку 5 моментів. Я побачила себе саме в тій країні, де ви говорили, в тому, в тій епостасі. Потім мені Мар'яна говорить, так пані Люда каже, що тобі сказала. А я не пам'ятаю, бо я і їй передала. А я не пам'ятаю, деколи тобі говорять, а ти воно, ну... Я побачила ці всі свої, значить, 5 життів в картинах, в розвитку якомусь, і кінцевий результат, вплоть до того, що я, ну, то там все було особисто, вплоть до того, що я побачила остання картина, я завжди побачила у воді, в вигляді, ну, як великої риби чи дельфіна, чи що, і на цьому мені закрило, знаєте. Я потім думаю, так, і я вже очнулась, я вже там і зридалася, все, дивлюся, там вже, значить, пані Наталі, вона вже дівчу всім передала, а я в цей час, оце мені якраз вже почались ці картини, йшли ці картини. Я так тихенько думаю, чи це з розуму схоже, чи що це таке, знаєте, просто не знаю, що з цим робити. Я відійшла на деякий час, щоб виконати себе, опанувати і зрозуміти, що це взагалі було. Я ходжу другий день під враженням цього все, як це працює, як воно сталося, яким чином. Напевно, це наша єдність, наша, от кожен дні свою лепту, я вам дуже всім вдячна. І нашим тренерам, і всім людям тут присутнім. Дякую за це все. За те, що з нами відбувається.